Так виглядає десятка в 400-му патроні. Мені зараз треба тут отвір десь на 4 мм просверлити. І що ж, практично посередині, як для домашніх умов, як для токарного 77-го року, думаю, непогано. Ну, все рівно, трошки треба підрегулювати на оцих болтах задню бабку. Так, йдемо далі. Так, далі нам треба старий наконечник від шланга переробити. Нам треба цей конус зібрати, зробити рівну площину і подумати, чи робити під шайбочку, чи робити під кільце гумове. Напевно, зберу спочатку під шайбочку, так, половину того грибка зберу, щоб стало плоске. Почну шайбочки. Далі будемо бачити. Знаєте, має бути добре. Ще можна чуть-чуть зібрати, бо то ще грибок є. І буде добре. Така гайка. Бажає кращого. Зараз спробую зняти мечик. Тут, здається, 20 на півтора. Якщо знайду ту пружину, а не знайду, буду щось думати з різцем. Маю такий мечик 20 на півтора. Зараз пружину різьбу в гайці і буде добре. Чітко!
нас зараз падає дощ. Гаражі не хочу диму напускати. Поговоримо пізніше, але бачите вже, що тиск завеликий. Тут просто тригаєв. І зараз спробую крутити. Дивіться, на плавні сходу нічого не змінилося. В крайніх положеннях, коли поршень до опору і підтримуємо руль. Коли руль пускаємо, тиск падає. Розумієте, так? Коли золотник вміщується, тоді вступає масло в поршень і рукою ми підтримуємо і тоді регулюємо. Зараз є менше 100, орієнтовно 85. В другу сторону. А бачите, коли колеса крутяться, тиск не піднімається більше 70. 50, 60, 70. Тільки в крайніх положеннях тиск піднімається знову десь, 85, може чуть більше. Одним пальцем можна крутити, так що не обов'язково, щоб було більше 100. Ось скільки різьби. Бачите? Якщо у вас виходить менше, може просто колеса до опору не викрутили і вам тиск не міняється. Треба колеса до опору. Таким прибором переходник на скору руку зі старого штанга на конечник виставили тиск. Головне, пам'ятайте, що цей клапан працює тільки тоді, коли колесо до опору. Коли золотник в нейтралі, масло має діватися куди і без того клапана. Тому, коли ви його регулюєте, маєте на увазі, що нам треба, щоб колеса стояли до опору. Тобто, щоб золотник був натиснутий в ту чи в іншу сторону. Так само, якщо трошки доробити цей наконечник, можна перевірити насосу, наприклад, НШ-10. Тут нам треба ще поставити один клапан, даємо подачу, клапаном виставляємо тиск, наприклад, 5 атмосфер і вихід. На виході заміряємо, скільки до літрів за хвилину. Якщо добре в ту тему не вник, але можна таке зробити.